Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські війська атакували прибережну громаду Миколаївщини в Півій дронами. Ремонт будинків, амбулаторій, магазинів. У Шевченківській громаді відновлюють колишнє прифронтове Котляреве. Розміновує Миколаївщину. Начальник піротехнічного відділення Павло Бондаренко розповів про піротехнічні роботи та гуманітарне розмінування. 14 січня російські війська спрямували по Коцурубській громаді Миколаївського району 2 FPV-дрони. Безпілотники влучили по відкритій території. Травмованих загиблих людей та руйнувань внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Підприємець Олександр Приходько показує будівлю магазину, в якому перебував, коли туди влучив російський снаряд. Каже, 4 липня 2022-го запам'ятає надовго. Було зруйновано повністю цю частину магазину, і полум'я відразу після вибуху воно на другий поверх перекинулося і все згоріло. Те, що не завалило, я не знаю, яким чином воно не повисікло нас уламками, це просто поталанило. Єдине, що встигли врятувати, це встигли схопити папку з документами і віса. Все. З лютого 2023-го продовжили свою діяльність в сусідньому, меншому за площею приміщенні, говорить власник магазину Володимир. Десь приблизно за 2 місяці ми його облаштували. Це було приміщення гаража, ми його переоборудували. Каже, все робили своїми силами. Станом на січень 2024-го в Котляревому відновлені електро- та газопостачання, поштове відділення, аптека. Завдяки організації «Лікарі без кордонів» відремонтували і місцеву амбулаторію, розповідає медсестра Тетяна Стадович. Спочатку відновили нам дах, бо був побитий, був перекритий шифером, тепер бачите металопрофіль. Не цей. А далі вже в травні місяці, мабуть, на початку травня відновили тут всередині все. Зробили ремонт, поміняли двері, вікна, ходулі привезли, новий електрокардіограф привезли, всю ширму привезли. Перед цим нам привезли кушетки медичні. Каже, за день звертається в середньому 20 людей. Звертаємось дуже часто. І за ліками, і за консультацією. Весь час дівчата на роботі, весь час вони нас спасають. І тиск міряють, ось кров на сахар прийшла здати. Завдяки місцевому бюджету був відновлений і дошкільний заклад освіти, повідомила кореспондентам Суспільного його директорка Вікторія Дука. Поточний ремонт приміщень, даху, облаштування огорожі і заміна вікон та дверей коштували приблизно 1,5 мільйона гривень. Школа теж зремонтована, було 2 прильоти в школу, школа відремонтована, теж онлайн працюємо. Забезпечила держава, забезпечив відділ освіти дітям ноутбуки, дали планшети таким верствам населення, багатодітним, такі, які потребують. Понад 400 тисяч гривень витратили й на ремонт будівлі сільради. Триває відновлення пошкоджених будинків, говорить староста Котляревого Ольга Кравченко. Таких в старостаті, який включає 3 села, приблизно 60%. Завдяки благодійникам, благодійним фондам «Актет», «Норвежцям», «Карітасу» будинки починають відновлюватися, дахи ремонтуються, вікна ремонтуються. От по програмі є відновлення, дія яка існує. Одна мешканка нашого старостату вже отримала сертифікат на придбання квартири в місті Миколаєві. До повномасштабної війни в Котляревському старостаті проживало 2,5 тисячі людей. Нині їх приблизно 1400, говорить Ольга Кравченко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Павло Бондаренко 17 рік працює у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Спочатку обіймав посаду провідного інспектора. Втім, від початку повномасштабного вторгнення змінив кваліфікацію. Зараз працюю в частині піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Наша робота полягає в тому, щоб очищати території ведення бойових дій, а також деокуповані території від вибухонебезпечних предметів. Начальник піротехнічного відділення пригадує, 2 липня під час розмінування території неподалік селища Тернові Поди наступив на протипіхотну міну, у результаті чого Павлу ампутували частину стопи та пальці ноги. Говорить, коли стався цей випадок, рідні дуже хвилювалися.
переживав і сказав, що я не повинен працювати далі в цій сфері. Але ж комусь потрібно виконувати дану роботу. Це робота, яка мені до вподоби. Близько 5 місяців я відновлювався. Відновлювався, був на лікарняному. Але ж в країні триває війна, тому нема коли відсиджуватись. Потрібно далі працювати, очищати території, щоб населення змогло безпечно проводити якусь господарську діяльність, перебувати в своїх будівлях, у приміщеннях. Павло Бондаренко показує український аналог протимінного взуття Spider Boots. Говорить, з'явились вони віднедавна. Якщо працювати в них, то є більше шансів зберегти кінцівки. Зараз у підрозділі понад 20 пар. Павло розповідає, коштує одна пара приблизно 17 тисяч гривень. Це спеціальне протимінне взуття для того, для чого. Воно зменшує травматизм серед особового складу, серед саперів, у випадку, якщо наступити в даному взутті на протипіхотну міну, це не буде ампутації ноги, а лише максимум перелом. Підрозділ оснащується таким взуттям для проведення робіт на таких територіях, де можливі протипіхотні міни. Засобів захисту у нас бронежилети 6-го класу, каски тактичні також. Ходить Павло Бондаренко за допомогою спеціального взуття. Розповідає, дуже любить свою роботу, тому попри травму продовжує працювати. У його підпорядкуванні 9 саперів. Каже, найчастіше знаходять залишки касетних та артилерійських боєприпасів. Стан після проведення реабілітації я готовий до виконання. Ходжу, нормально. Саме найбільше боєприпасів і замінована територія, це була, яка була знаходилася під окупацією. Я один із самих перших, хто з розрахунків заходили на деокуповану Снігурівку. То перші враження мої було дуже-дуже щільно заміновано, дуже багато залишених боєприпасів, нерозірваних боєприпасів, там було дуже багато роботи. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. 410 днів у полоні. Дружина військовополоненого Олена ділиться, чекає обміну. Прийшла на акцію, аби разом з іншими учасниками нагадати про героїв, які перебувають у полоні. Він був добровольцем. З перших днів війни він йшов захищати свою родину, по-перше, Україну, був патріот і дуже хочу, щоб він повернувся. Всі його чекаємо вдома. Це перша акція нагадування про військовополонених у 2024 році, зазначила сестра військовополоненого Оксана. Жінка каже, почали виходити на мирні акції у грудні 2023 року. Загалом це вже четверта така акція у Миколаєві. Оксана чекає брата з 17 травня 2022 року. Саме тоді він вийшов з Азовсталі у Маріуполі. Він був в Оленівці. Наразі він знаходиться у колонії на території Росії. Це станом на 6 травня 2023 року, як нам погодили побратими. Наче ми іншими нічого не отримуємо, звістки від нього, тільки повідомлення від побратимів, які повернулися з полону. На місці події чергували представники поліції діалогу. За їхніми підрахунками, на мирну акцію прийшли 120 людей. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.